Привіт! Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Участь у цьому проєкті дає вам реальну можливість перевірити знання, випробувати характер, відкрити для себе щось новеньке та виграти у великому фіналі наш головний приз. Нагадую правила. Кожного тижня на старт виходить команда у складі 6 гравців з будь-якої школи міста або області. У молодшій лізі грають п'ятикласники, у старшій – учні 9 класів. У відбіркових іграх розігрується титул кращого гравця тижня. Їм стає учасник з найбільшою кількістю балів за сумою 4 уроків. Усі бали, що команда заробляє разом, також враховуються журі. Наприкінці сезону два великих фінали визначать абсолютних переможців та школу на 12 балів. Отже, увага! Розпочинається відбіркова гра 6-го сезону у молодшій лізі. І ми вітаємо команду п'ятикласників навчально-виховного об'єднання «Загальноосвітня школа номер 17». Мене звати Жиган Яна. Я навчаюся в 5-му Б-класі в 17-й школі. Люблю малювати і танцювати. Мені подобаються уроки математики, української мови, англійської мови, трудового навчання та образотворчого мистецтва. Я мрію стати комп'ютерним дизайнером. Мене звуть Даша. Я навчаюся в 5-му А-класі школи номер 17. Люблю подорожувати мальовничими куточками нашої країни. Мої найулюбленіші уроки – математика і природознавство. Мене звуть Забоділіна Марія. Мені 10 років. Я навчаюся в школі номер 17 в 5-му Б-класі. Мій улюблений урок – це математика, тому що ми вирішуємо цікаві задачі та обчислюємо приклади. В майбутньому я мрію працювати провізором, своєю працею допомагати людям. В вільний час я люблю малювати та читати книжки. Мене звати Гумнець Артур. Я навчаюся в 17-й школі в 5-му А-класі. Люблю мандрувати і мрію стати мандрівником. Мої найулюбленіші уроки – українська література та українська мова. Привіт, я Задорожня Саша. Навчаюся в 17-й школі, 5-й А-клас. Люблю малювати і мрію стати художником. Мене звуть Подурець Яна. Я живу в селі Соколівське. Навчаюсь в 17-й школі в 5-му Б-класі. Мені подобаються уроки математики, української та англійської мов. В вільний час я люблю читати, малювати, рахувати та розв'язувати задачі. Моя мрія – це мирне небо над головою. У студії програми «12 балів» команда п'ятикласників навчально-виховного об'єднання «Загальноосвітня школа номер 17» і Аліна Маркіна, журналістка дитячої телевізійної студії «Кураж». А тепер познайомимось із журі. Оцінки гравцям виставлятимуть Солтик Ірина Володимирівна, вчитель фізики, гімназія номер 9. Копійка Ірина Олександрівна, вчитель англійської мови, гімназія номер 9. Нетривенко Оксана Олександрівна, вчитель української мови та літератури. Увага! Настає час першого уроку. На першому уроці гравці відповідатимуть на 12 питань із загальношкільної програми. До кожного питання є 4 варіанти відповіді. Учасникам потрібно підкреслити лише той варіант, який вони вважають правильним, та показати картку з відповідною літерою. Якщо хтось хоче перевірити свої знання, сидячи біля екрану, може теж долучатися до нашої гри. Перше питання. На питання «котрий» відповідає А. прикметник, Б. займенник, В. дієслово, Г. числівник. Підкресліть, будь ласка. Покажіть літеру. Друге питання. Відсвіт від оточення предмета на його зображенні – це А. рефлекс, Б. натюрморт, В. фактура, Г. скульптура. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру.
Третє питання. Бог грому та блискавки у слов'янських народів – це А. Адам, Б. Перун, В. Ісус, Г. Зевс. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Четверте питання. 14 гривень 96 копійок додати 6 гривень 4 копійки дорівнює А. 20 гривень, Б. 22 гривні, В. 21 гривня, Г. 21 гривня 10 копійок. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. П'яте питання. Які з цих прізвищ не є прізвищами композиторів? А. Шуберт, Б. Моцарт, В. Архімед, Г. Лисенко. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Шосте питання. Трикутні дорожні знаки з чорними та червоними символами в червоному облямуванні – це знаки. А. Попереджувальні, Б. Заборонні, В. Наказові, Г. Знаки сервісу. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Сьоме питання. Найбільший на землі острів – це А. Мадагаскар, Б. Тасманія, В. Гренландія, Г. Куба. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Восьме питання. Однією з перших літальних конструкцій був А. Аероплан, Б. Гвинтокрил, В. Планер, Г. Повітряна куля. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дев'яте питання. Вавилонська вежа – це легенда з книги. А. Казки народів світу, Б. Легенди і міфи стародавньої Греції, В. Біблія, Г. Тисяча і одна ніч. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Десяте питання. Ковила – це А. Степова трава, Б. Дерево, В. Тварина, Г. Комаха. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Одинадцяте питання. Інколи, як-небудь, голосно, ввічливо – це А. Прикметники, Б. Займенники, В. Прислівники, Г. Іменники. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дванадцяте питання. 20 метрів і 8 сантиметрів – це А. 28 метрів, Б. 208 метрів, В. 208 сантиметрів, Г. 28 дециметрів. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дякую! Завдання першого уроку виконане. Закриваємо папки. І зараз ми дізнаємось, які ж оцінки отримали наші учасники. За кожну правильну відповідь журі зараховує 1 бал. Тож максимальна кількість балів – 12. На думку журі, найважчими у першому уроці для наших учасників виявилось 3 питання. Лише один учасник знав, що відсвіт від оточення предмета на його зображенні – це рефлекс. На питання про дорожні знаки, про те, які знаки є з червоними та чорними символами в червоному облямуванні, теж знав відповідь лише один учасник. Правильна відповідь – це знаки попереджувального характеру. І лише один учасник знав відповідь на те, що легенда про Вавилонську вежу – це легенда, взята з Біблії. Найлегшим питанням виявилось питання про композиторів. Лише одна неправильна відповідь – Архімед не був композитором. Таким чином, за результатами першого уроку,
Жиган Яна набрала 8 балів. Гомонець Артур – 5 балів. Подурець Яна – 9 балів. Задорожня Олександра – 3 бали. Скрипник Дарина – 2 бали. Забеділіна Марія – 10 балів. Загальний бал команди – 37. Перші оцінки виставлено, та всі ми можемо трохи перепочити. Маленька перерва. Як найкращий спосіб відпочити на перерві – це відволіктися від уроків та подумати про щось дуже далеке, привабливе та незвичайне. Наприклад, подивитися на зірки. Чи часто ти дивишся на зоряне небо? Буває. І що там є цікавого? Спостерігати за зірками, різні сузір'я бачити. Тобі це подобається? Угу, так. А які сузір'я ти знаєш? Лев, Оріон, Велика ведмедиця, Мала ведмедиця, Стрілець, Козиріг, Телець, Овен, Рак, Риби, Близнюки. А як думаєш, а чому їх так назвали саме так? Ну, я гадаю, що коли зірки ж були майже вічно, то коли з'явилися перші люди, то вони знаходили схожість між тваринами і сузір'ями. А якби тобі дали можливість назвати чи якусь зірку, чи якесь сузір'я, то як би ти назвала? Єдиноріг. А чому саме єдиноріг? Тому що я люблю єдинорогів. Ну ось взагалі, ти знаєш, що таке космос? Космос – це, можна так сказати, Всесвіт. А ти б хотіла там побувати? Там розташовані різні планети, галактики, супутники, метеори, зірки. А ти б хотіла там побувати? Якщо чесно, не дуже. Чому? Я боюся літати. Ти б хотів там побувати? Да. Чому? Побачити Марс, Єптун, Сонце, Місяць. А чому тебе це приваблює? Тому що там незвичайно і мабуть красиво. Як думаєш, а от на інших планетах є життя? Так, мабуть. А на яких саме могло б воно бути? На Марсу, на Юпітеру. А якби у тебе була можливість поговорити з інопланетянами, то що б ти їм сказав? Ну, привіт. Як вас звати? Чи подобається вам жити в космосі? А сам би ти хотів вірити в те, що вони десь є, що існує якесь ще життя? Так. Хотів би. А якими ти їх уявляєш? Ну, білими. Чому саме білими? Ну, тому що вони, як і люди, живуть, говорять. У них є своя мова, так? Так. А вони були б розумнішими за нас, чи ні? Ні. Чому? Бо люди створили комп'ютери, телевізори, лампочки, камери, скло і друге. Ти часто дивишся на зоряне небо? Дуже часто. А що тебе в ньому приваблює? Зорі, їх кількість. Гарно? Так, дуже. А сузір'я, наприклад, які? Діва, Велика ведмедиця, Маленька ведмедиця, Скорпіон, Овен, Терези. А планети які? Сатурн, Уран, Венера, Юпітер, Марс. Як думаєш, а там можуть жити інопланетяни? Гадаю, що ні. Чому? Тому що там немає життя. А взагалі десь у Всесвіті можуть бути інопланетяни?
Ну, я гадаю, що можуть. А якими ти їх собі уявляєш з зовнішнього вигляду, наприклад? Смішненькі такі. Смішні? А якого кольору? Різних кольорів. Угу. А зросту такі, як ми, чи якісь гігантські, чи навпаки такі малесенькі? Ну, якісь такі, як ми. А якби була можливість з ними поспілкуватися, то що б ти могла їм сказати? Я б їм сказала, щоб вони до нас залітали. А ти б завітала до них на планету, якби вони запропонували? Залітала б. І щоб тобі було цікаво побачити? Їх природу. Доки триває маленька перерва, ми маємо намір встановити неабиякий рекорд. Бо ще ніхто ніколи не встигав за такий короткий проміжок часу облетіти всю сонячну систему, зупиняючись на кожній з планет окремо. А ми встигнемо. Отже, час пішов. Як ви, мабуть, знаєте, сонячна система складається із, власне, Сонця, 8 великих планет та численної кількості супутників та дрібних небесних тіл. Розглянемо планети сонячної системи. Найближча до Сонця планета – Меркурій. Він найменший у родині і найспритніший за швидкістю обертання. На Меркурії дуже відрізняється температура дня і ночі. Так, в денних областях планети вона може становити до плюс 430 градусів, а в нічних областях опускається до мінус 180. Далі – Венера. Венера – планета, розміри якої прирівнюються до розмірів нашої Землі. Атмосфера Венери на 96% складається з вуглекислого газу. Тому єдина сестра Землі виглядає ніби обгорнутою у занадто теплу ковдру. До речі, цікавий факт. Венера обертається навколо Сонця у зворотній бік, зі сходу на захід. От така собі жіноча примха. За Венерою розташована Земля. Але про неї ми не будемо і перейдемо до Марсу. Але не шоколадного. Марс – єдина з відомих людству планет, яка має червоний колір. До того ж, на Марсі розташована найбільша гора сонячної системи – вулкан Оліп. Він має висоту 27 кілометрів. З давніх давен ця планета привертає увагу науковців, які ставлять питання, чи може на Марсі бути життя. Але і до сьогодні цього точно не відомо. Далі – Юпітер – найбільша планета сонячної системи. Юпітер в 10 разів більше за Землю, але обертається навколо себе всього лише за 10 годин. Правнісінька карусель? За Юпітером – красунчик Сатурн, увесь прикрашений кільцями, та ще й має аж 62 супутники. Рік на Сатурні триває у 30 разів довше, ніж наш. Тому за календарем Сатурна мені всього 3 місяці, немовля. Уран – сусід Сатурну, по своїх розмірах значно перевищує Землю. Це єдина планета, розташована під кутом 98 градусів відносно вертикальної умовної вісі. Для порівняння, Земля розташована під кутом 23,5 градуси. А ще Уран вважається придатним до життя значно більше за Марс. Остання планета сонячної системи – Нептун. Він цікавий тим, що є найхолоднішою планетою у сонячній системі. Там можна змерзнути до мінус 221 градусу. Також на Нептуні дують найсильніші вітри. Іноді їх швидкість досягає до 2100 км за годину. Стоп! Рекорд встановлено! За час маленької перерви ми встигли побувати на всіх планетах сонячної системи і дізнатися про них бодай щось нове. А тепер настає час встановлювати рекорди у нашій грі. Бажаємо успіху! Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Команда п'ятикласників навчально-виховного об'єднання «Загальноосвітня школа номер 17» вже готова продовжити боротьбу. Нагадую імена героїв. Жиган Яна, Гомонець Артур, Подорець Яна, Задорожня Олександра, Скрипник Дарина, Завиділіна Марія. Тож відправляємось на урок другий. Зараз я запропоную учасникам тему, а вони будуть писати слова, що мають до неї пряме безпосереднє відношення. На виконання завдання гравцям дається 2 хвилини. Сьогоднішня тема – меблі.
Час вичерпано, закриваємо папки. І зараз ми дізнаємось, які ж меблі знаходяться в домівках наших учасників. Стілець, стіл, шафа, комод, полиця, ліжко, лампа, люстра, парта, двері, килимки, дивани, шухляди, крісла. Стілець, шафа, стіл, ліжко. Диван, стіл, стільці, шафа, крісло, ліжка, табурет, телевізор, сервант, буфет. Стіл, стілець, шафа, шухляда, диван. Шкаф, диван, стіл, полички, парти, кровать. Диван, стіл, стільці, табурет, шафи, полиці, ліжко, ціна, магазин, продавець, покупець, кімнати. Час журі виставити оцінки. Цікаво, хто ж отримає найвищий бал? Під час обрахунку балів другого уроку журі не зараховувало такі слова, як люстра, лампа, телевізор, ціна, магазин. Також один із учасників дібрав прикметники, такі як гарні, рожеві, які також не враховувались. Найбільше слів дібрали 10, найменше – 2. Знову маємо різний рівень досягнень. Отже, маємо такі результати. Жиган Яна – 10 балів, Гомонець Артур – 4, Подурець Яна – 9, Задорожня Олександра – 2, Скрипник Дарина – 5, Забеділіна Марія – 7. Загальний бал команди – 37. Результати двох уроків такі. Жиган Яна – 18 балів, Гомонець Артур – 9, Подурець Яна – 18, Задорожня Олександра – 5, Скрипник Дарина – 7, Забеділіна Марія – 17. Загальний бал команди після двох уроків – 74. Половину гри пройдено. Геть на перерву! Скажи, будь ласка, тобі подобається грати в теніс на перервах? Так, це дуже увлекательний спорт. І ми виходимо кожну перемену і граємо в теніс. Виходять шестикласники, семикласники. Ну і наш клас теж любить грати в теніс. Мені дуже подобається навчатися в цій 17-й школі. Тут в мене багато друзів, я люблю грати в теніс. Добрі вчителі, ніколи не сварять. Цікаві предмети, мені подобається англійська і математика, і трудове навчання. Як для кого, але для мене в школі були дуже цікавими уроки праці. В цьому кабінеті займаються суто чоловічими справами. А тут суто жіночими. Скажи, будь ласка, чим тобі подобаються уроки праці? Ну, кожного уроку Світлана Борисівна навчає нас чомусь корисному, це дуже допомагає нам в житті. Вона навчає нас там шити, дуже робити цікаві речі, які можна використовувати в побуті. Ну, дуже корисно для життя. Скажи, будь ласка, тобі подобається навчатися в твоїй школі? Так. А чим саме? Бо тут навчають читати і писати гарно.
Мені подобається навчатися в школі, тому що тут дуже гарно вчать математику, ми розв'язуємо задачі і приклади. На читанні ми читаємо читанку чи позакласне читання. У нас у школі вчать розуму, як навчатися, щоб дуже бути розумними. А також у школі нас навчають і ще нам дають у кінці року грамоти закінчальний рік. Наша школа, славиться своїми спортивними досягненнями на міській та обласній арені. Наші хлопці третій рік поспіль захищають титул чемпіонів міста та області по гандболу. Дівчата також не відстають, в цьому році зайняли вже третє місце на цих змаганнях. Одна з традицій школи – це кожного ранку проводити зарядку. Хоч зараз не ранок, але 5-й Б згодився показати нам її фрагмент. Діти, струнка, починаємо! Першу вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Особлива фішка шкільної весни та осені – це фізкультура на вулиці. Зараз в бібліотеці проходить дуже важливе дійство – Рада старост. Чим займається Рада старост? Наше шкільне самоврядування займається всіми організаційними питаннями. Це організовують свята, шкільні там презентації, виконуємо різні питання наглядові. Це, наприклад, вчителі нам пропонують організувати якісь математичні конкурси, літературні конкурси, творчі вечори. Чи подобається тобі навчатися в твоїй школі? Так, звичайно, тому що вчителі тут просто чудові, дуже коротко можуть нам але усе розповісти, гарні діти тут також навчаються. Я отримую тут усе, що мені потрібно, усі знання. Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Команда п'ятикласників навчально-виховного об'єднання «Загальноосвітня школа» номер 17, що бере участь у третій відбірковій грі 6-го сезону, вже готова до наступного випробування. У складі команди – Жиган Яна, Гоманець Артур, Подорець Яна, Задорожня Олександра, Скрипник Дарина, Забеділіна Марія. Запрошуємо усіх на третій урок. Завдання третього уроку таке. Зараз я зачитаю 12 стверджень. Учасники мають відповідати зеленою карткою «так», якщо ствердження правильне, і червоною «ні», якщо помилкове. Перше. Вид мистецтва, що створює художні образи за допомогою звуків – це література. Так чи ні? Друге. Гальмовий шлях тим коротше, чим більше маса машини. Так чи ні? Третє.
На географічній фізичній карті рівнини позначають коричневим кольором. Так чи ні? Четверте. Перші залізні дороги з'явилися лише 150 років тому. Так чи ні? П'яте. На сонце тепло, а біля матері добре. Це прислів'я. Так чи ні? Шосте. 35 додати 78 дорівнює 114. Так чи ні? Сьоме. Дрофа – це плазун. Так чи ні? Восьме. Прислівники частіше всього утворюються від прикметників за допомогою суфіксів – о, е. Так чи ні? Казка, яка має автора – це літературна казка. Так чи ні? Десяте. Одна тонна – це 100 кілограмів. Так чи ні? Одинадцяте. Чайка – це гірський птах. Так чи ні? Дванадцяте. Інша назва Дніпра – Славутич. Так чи ні? Дякую, закриваємо папки. А тепер послухаємо, чи скаже журі так знанням цієї шістки. Завданням третього уроку учасники справилися успішно, тому ми маємо достатньо високі результати. Але лише троє учасників знають, що дрофа – це птаха, а не плазун, і що гальмівний шлях у легшої машини коротший, а у важчої – довший. Отже, результати третього уроку. Жиган Яна – 12 балів, Гомонець Артур – 8, Подорець Яна – 11, Задорожня Олександра – 9, Скрипник Дарина – 11, Забеділіна Марія – 10. Загальний бал команди за третій урок – 61 бал. За три уроки результати такі. Жиган Яна – 30 балів, Гомонець Артур – 17, Подорець Яна – 29, Задорожня Олександра – 14, Скрипник Дарина – 18, Забеділіна Марія – 27 балів. Загальний бал команди за три уроки – 135 балів. Перед останнім випробуванням лідирує Жиган Яна. До перемоги вже зовсім близько. Маленька така перерва. Продовжимо нашу уявну космічну подорож. Зараз ми на декілька хвилин покинемо сонячну систему та відправимось у незвідані краї. А чи знаєте ви нашу космічну адресу? Так ось, запам'ятайте. Планета Земля, Сонячна система, орбіта Оріона, галактика Чумацький шлях. Чи є всесвіті планети схожі на нашу? Ні. Чому ти так думаєш? Бо наша планета різного кольору. На ній живуть люди, тварини, а на інших планетах не живуть. Які ж тоді планети взагалі існують? Уран, Сатурн, Нептун, Венера. Ти б хотіла собі друга інопланетяна? Да. А якого б ти собі хотіла? Як ти його собі уявляєш? Ну, він такий, от так, такого зросту і такий рожевий. Гарненький, так? А він би був розумніший за тебе? Ні. Чому? Бо
Я набагато більше знаю, чим він. А з чим би ти ділилася з ним? Цукерками. А що б ти йому розповідала? Розповідала б я йому про наше місто. Про країну. Взагалі про землю. Так. Да. Як думаєш, у Всесвіті є схожі планети на нашу? Ну, мені розповідали, що Марс трохи схожий, на ньому раніше теж було життя, але сталася екологічна та глобальна катастрофа. І всі живі організми зникли. Але ті, хто, ну, космонавти, які літають, які вже були, можна так сказати, на Марсі, а я сумніваюся, що вони там були. Бачили, ну, що там також є море і, ну, океан. І в океані вони такі знайшли мікроорганізми. А чому ж ти сумніваєшся, що вони там були? Тому що довго, далеко там летіти. Часто дивишся на зоряне небо? Так. А що тебе в ньому приваблює? Сузір'я. Які саме? Велика ведмедиця і мала. Вони мені найбільше подобаються. Як думаєш, а там є життя? Так. І яке воно? Ну, не розвите. Як думаєш, коли людство зможе подорожувати космосом? Коли воно придумає спосіб, як це робити. І це буде безпечно. А ти б хотіла відвідати от таку подорож? Так. І на які планети ти б полетіла? Марс і Юпітер. А чому саме туди? Бо там говорять, що я інопланетян. Я б хотіла з ними познайомитися. І що б ти їм сказала? Я б сказала, що тут дуже розумні люди і багато рослинність. А спитати, що б ти в них хотіла? Як вони вижили на планетах? Чи є ще вони на якихось планетах? І чим вони харчуються? Чи полюбляють вони якісь свої солодощі? А ти б хотіла побувати в космосі? Так. А чому саме? Тому що я б хотіла подивитися, як виглядять інші планети, які там ще є сузір'я. А що це за така професія – космонавт? Це той, хто летить до космосу та досліджує різні планети. А ти віриш в інопланетян? Вірю. І які вони? Вони зелені, маленькі та з великими очима. Хотіла б їх побачити? Так. Про що б ти їм розповіла? Про нашу планету. А що саме? Те, що в ній дуже багато різних рік та океанів, що тут живуть добрі і чудові люди. А що б запитала про їх планету? Як вона виглядить? А ще? Чому вони саме на тій планеті зупинились? Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Команда п'ятикласників навчально-виховного об'єднання «Загальноосвітня школа номер 17» вийшла на фінішну пряму. За перемогу змагаються Жиган Яна, Гаманець Артур, Подорець Яна, Задорожня Олександра, Скрипник Дарина, Забеділіна Марія. Увага! Урок четвертий. Завдання останнього уроку традиційне.
Із літер запропонованого слова потрібно утворити якомога більше іменників називного відмінку однини, ніяких власних імен та географічних назв. Сьогодні це буде слово «заклопотаність». Воно означає стан неспокою та розгубленості людини, що настає внаслідок великої кількості одночасних справ чи думок. Нічого не нагадує? Відкривайте папки. У вас є 2 хвилини. Час пішов. Час вичерпано. І зараз ми дізнаємось, які ж слова утворили дуже заклопотані учасники команди. Піт, клопіт, ніс, сіно, око, коза, лапа. Клопот, лопата, сіно, клоп. Стан, лоток, клопот, соло, коло, зола, зло, танок, клопотанність. Клас, скло, скло, ніс, лопата. Скло, закон, ніс, сон, коло, сказ, закс, тон, коза, сітка. Клопіт, піт, зал, стан, ліс, стіл. Дякую вам, а тепер слово журі. Цікавим і продуктивним виявилося слово. Журі теж взяло участь в 4-му уроці і дібрало аж 22 слова зі слова «заклопотаність». Рівень словникового запасу учасників виявився різним. Найменшу кількість, яку було дібрано, це 2 слова, найбільшу – 9. Журі не врахувало слів, яких немає в українській мові. Ми не зустрічали у словниках ані слів «клопот», ані «клопотаність». Отже, результати 4-го уроку. Жиган Яна – 7 балів. Гомонець Артур – 2 бали. Подурець Яна – 7. Задорожня Олександра – 3. Скрипник Дарина – 9. Забеділіна Марія – 6. Загальний бал команди за 4-й урок – 34 бали. За результатами усіх 4 уроків. Жиган Яна набрала 37 балів. Гомонець Артур – 19. Подурець Яна – 36. Задорожня Олександра – 17. Скрипник Дарина – 27. Забеділіна Марія – 33 бали. Загальний результат команди за всі 4 уроки – 169 балів. Підсумки підбито. І ми вітаємо переможця 3-ї відбіркової гри 6-го сезону у молодшій лізі Жиган Яну. А я нагадую, що команда 5-класників навчально-виховного об'єднання «Загальноосвітня школа номер 17» набрала 169 балів. Молодці! А ми дякуємо Одеському регіональному центру оцінювання якості освіти, Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної державної адміністрації, голові Кіровоградської обласної державної адміністрації Кузьменка Сергію Анатолійовичу, а також навчально-виховному об'єднанню номер 6 за підтримку нашого проєкту. Коли ти зайшла у цю студію, ти відчувала, що ти можеш сьогодні перемогти? Ну, так. А перед цим ти якось готувалася до цього? Не дуже так багато, але трохи готувалася. Ти була впевнена в собі? Так. А який урок для тебе виявився найскладнішим? Не складати слова. А чому? Ти не готувалась? Я то готувалася, але у мене маленька фантазія. Трохи не вистачає. А хто за тебе вболівав сьогодні? Мама. Можеш зараз передати їй привіт та подякувати за підтримку? Привіт, дякую, що ти підтримувала мене.
Ми зустрінемось через тиждень. Приєднуйтесь! Не пропустіть свого шансу довести усім, що саме ваші знання гідні найвищої оцінки, поваги друзів та вчителів і нашого головного призу. А ваша команда здатна принести школі почесне звання «Школа на 12 балів». Доведіть, що ви найкращі. Бувайте!